Я мечтав просто на берет здати. Морпеха. Я дуже хотів берет отримати. Він мріяв стати морпіхом і став бійцем легендарної 36-ї окремої бригади. Із гірського Закарпаття він поїхав у Маріуполь захищати Україну з моря. Та ця дитяча мрія вартувала йому ноги. Микола Лукач не пам'ятає своїх батьків. Він виріс у Перечинському інтернаті. Хлопець вчився у профтехучилищі, а у 2018 році він вирішив підписати контракт із Збройними силами України. Хотів щось активне, щось себе на прочність відчути. Та й вирішив піти в армію. Луганщина, Донеччина. Його військовий шлях врешті привів його у Маріуполь. Там і застав ворога 24 лютого. Пачками їх вложили, коротше. Чоли 50 тисяч вже положили були їхніх. Там і більше, по-любому. Вони просто як мурахи лізли всіх напрямків. Як зомбі і все. Вони були в таких маскаладах чорних, костюмах таких були. Без броньки, без нічого. Почало вже у березні вже кольцо замикатися, і вони почали наступати вже на Маріуполі по всім напрямкам. Вони нас вже кольцо брали, ми вже відійшли вже навіть з центру вже до заводів. Він самостійно підривав ворожі танки, був нерозлучний із джавеліном. У мене було під руками завжди НЛАО, 4 пачки, 4 штуки. Понад місяць важких боїв та ворог оточив військових. Гатили з неба, з моря та артилерії. 27 березня – цей день найгірший у житті Колі. Отримав поранення, після якого ледь залишився живим. Його забрали на операційний стіл і прокинувся 35-річний закарпатець вже інвалідом. Прилетіло мені у вулиці механіки міна. Та це був тільки початок випробувань, каже хлопець. 3 тижні лікувався, у них закінчилась вода, харчі. Потрапили у полон. Рашисти відвезли військових до Таганрога, звідти в Оленівську колонію. Каже, йому пощастило, бо в полон потрапив із медиками з Дніпра. Ті допомагали, а рашисти, на щастя, 300-х не чіпали. Все позабирали, коротше, шманали. Потім нас в КАМАЗи загрузили. Ходячих, а таких лежачих у автобус загрузили. З тапіка ці провода засовували в на язик. Теж здівались. Били їх, мучили їх, дубінками дубасили там. Такі сині, весь у синях, у цьому бус, в синцях люди були. То нас не трогали, 300-х не трогали. Нині Микола вдома на Закарпатті. Він отримав протез, проходить реабілітацію і запевняє, списувати його з рахунків не варто. Стопа повністю вжимається. Треба вже Маріуполь освободити, там і рюкзак остався. У нього немає родини, власного помешкання. Він втратив ногу, але не втратив віру. Віру у краще майбутнє для себе, для нашої держави. Цей чоловік з залізною ногою та волею готовий і надалі боротися за перемогу України. Я їм за це не прощу, що таке зробили навіть. Із Україною, із друзями моїми, що зараз їх просто похоронили. Із-за дітей,